Він мав висаджувати російський десант біля Одеси, а залишив по собі лише маслянисту пляму на Чорному морі. Великий десантний корабель «Цезар Кунніков» став уже 4-тим російським ВДК, який був знищений силами оборони України. І до слова, у найпівденнішій точці – поблизу Алупки. Це робота безекіпажних човнів «Магура» спецпідрозділу Головного управління розвідки ГРУП-13 у співпраці з військово-морськими силами. Це суттєва втрата. Загалом треба розуміти, що це досить великий корабель. Не зважаючи на його розміри, а на його функціонал, можна зазначити, що функціонал у нього так само був досить серйозний, враховуючи те, що ворог постійно лякав Україну висадкою морського десанту. Тепер ці можливості зменшилися ще на роту морської піхоти, і, відповідно, це не може не радувати. На борту «Цезаря Куннікова», за даними ГУР, був чималий боєкомплект. Тож південне узбережжя точно чуло останні хвилини десантного корабля. Але чи не найгучніше вибухало у дописах російських воєнкорів і аналітиків, хоча дехто спробував поглянути оптимістичніше. Слышали о подрыве нашего БДК? Говорят, там привозили снаряды с Тамбовского порохового. Так вот, при всей трагичности ситуации можно заметить, что снаряды детонируют даже под водой. Надеюсь, что теперь не будет нареканий на качество наших порохов. Скоро будут топить суда в алфавитном порядке или по году выпуска. Черноморский флот РФ совершенно беззащитен перед ударами. ВДК «Цезар Кунніков» вразили у лівий борт у 4 кілометрах від Кримського узбережжя. Майже одразу після вибухів місцеві жителі помітили в небі протичовнові вертольоти К-27, а до димового стовпа на місці корабля-потопельника підійшов рятувальний човен. Представник української розвідки Андрій Юсов наголосив, що серед екіпажу точно багато знищених, а сам «Цезар Кунніков» не підлягає відновленню. Попри обережні спроби окупантів це заперечити. Весь світ бачить, як ефективно працюють українські морські дрони. «Магура» – це тепер дуже потужний бренд, точно більш потужний, ніж російські так звані великі десантні кораблі. Те, з якою частотою відбуваються подібні успішні операції, власне, показує, що українці вчаться і на своїх операціях, вдосконалюють тактику і стратегію, і, безумовно, такі заходи будуть продовжені. Поки Україна тішиться, з Москви тиша. Вороже Міноборони вперто не коментує знищення свого великого десантного корабля. Уже 4-го за час Великої війни. «Цезар Кунніков» брав участь у війні проти Грузії, доставляв вантажі російському угрупуванню в Сирії, а у березні 2022 року дістав пошкодження внаслідок українського ракетного удару та встиг ушитися з Бердянська. За останні 5 місяців «Цезар Кунніков» уже 3-й російський ВДК знищений в Криму. Після кораблів «Мінськ» і «Новочеркаськ», не рахуючи 2 десантних катерів «Серна» і ракетного корабля «Івановець» біля Донузлава. У спецпідрозділі ГУР ГРУП-13 кажуть, покращують навички на кожній операції, а разючих ударів по ворожому флоту цьогоріч обіцяють ще більше. Вся жизнь крымских татар в российском полуострове. Положительные изменения за последние 8 лет. Могла стати журналісткою, натомість зрадила свій народ і виправдовує його карателів. Співробітницю підконтрольного окупантам телеканалу «Міллет» Айше Шулакову тепер уже офіційно підозрюють у колаборації з ворогом. У прокуратурі Криму уточнили, що у своїх публічних виступах Шулакова виправдовує окупантів, називаючи російське вторгнення благородною та оборонною війною. Ведуча систематично просуває пропагандистські наративи РФ та сприяє створенню позитивного ефекту від вторгнення на територію суверенної і незалежної держави, виправдовуючи у такий спосіб збройну агресію ворога.
У разі доведення провини Шулакової у суді така тісна співпраця з ворогом тягне на 12 років в'язниці, кажуть у прокуратурі Криму. Айше Шулакова у складі медійної обслуги загарбників Міллет уже 9-й рік. За задумом цільовою аудиторією телеканалу є Кремли. Запрошені гості – представники окупаційної влади чи колаборанти з числа кримських татар. А в етері – виправдання російських злочинів. Мовляв, окупація – це визволення, вторгнення – це оборона, а у репресіях проти Кремли винні вони самі. Руководство запрещенной в России экстремистской организации «Меджлис» продолжает спекулировать на теме Крыма и крымских татарах. Они бесконечно заявляют о том, что здесь народ притесняют, угнетают. Теперь они перешли на угрозы в отношении всех крымчан. Окупаційна влада намагається доносити наративи російської пропаганди до кримсько-татарського народу. Власне, тому й створили кишеньковий Міллет після заборони діяльності на півострові телеканалу АТР, згадує член Меджлісу Ескендер Барієв. Він упевнений, що за свої злочини відповідатиме кожен, поза їх національністю. Кримські татари, будучи, скажімо, треті за чисельністю частиною кримського населення, крім того, це корінний народ, то для окупантів дуже важливо було б впливати на думку кримськотатарського народу. Тут дійсно кожний, хто, незалежно від того, представник він корінного народу чи представник іншої якоїсь там етнічної групи, хто мешкає в Криму, якщо вони порушили законодавство України, то вони мають відповідати за свої дії. Підозрювана Айше Шулакова, як і багато інших співробітників Міллет, також стала обличчям промо-кампанії до 10-х роковин окупації Криму. Заступилася за підлеглу, чи то пак написала явку з повинною директорка підконтрольного окупантам медіа. Лілія Віджатова в офіційному зверненні заявила, що не лише Айше Шулакова, а й всі підзвітні їй співробітники дослівно підтримали Путіна, російську армію і так зване СВО. А невдовзі Шулакову підтримала і так звана спілка журналістів Росії. Московська біржа виставила на аукціон поцуплену окупантами картину Івана Івазовського «Місячна ніч». Ще у 2017 році Інтерпол оголосив полотно у міжнародний розшук за поданням української прокуратури. Про це у соцмережі X написав колишній заступник генпрокурора та прокурор Криму Гюндуз Мамедов. «Місячна ніч» стане основним лотом аукціону в московському аукціонному домі 18 лютого. Стартова ціна – 100 мільйонів рублів, що трохи більше $1 мільйона, а покупець матиме можливість вивести полотно за межі Росії. Йдеться на офіційному сайті. Ця картина була серед 52 полотен, що були незаконно передані у Сімферопольський художній музей у Криму. Таким чином РФ відкрито нехтує міжнародним правом, адже згідно з Конвенцією ЮНЕСКО 1970 року вивезення культурних цінностей і передача права власності є забороненою.